не перевелися в нас і в тилу, як кажуть бійці, і на передовій лінії фронту саме бійці, спілка товаровиробників, сільгосптоваровиробників нашого в минулому Жашківського району, сьогодні Жашківської громади. Вони всі тут перед вами і практично ми їх не бачимо, що в соцмережах вони гуманітарні вантажі або допомогу свою звітуються. Вони не вважають за потрібне. Але я вважаю своїм обов'язком поінформувати нашу громаду, що багато наших воїнів отримують навіть в десятках тонн допомоги, якщо це продуктові набори, в амуніції на десятки тисяч гривень. І отака важлива річ, як автомобілі, які сьогодні вкрай необхідні нашим воїнам, тому що це мобільність. Вони можуть швидко змінити місце дислокації, ногами не набігаєш, тому що за собою ще багато інвентарю і амуніції носиш, і продукти харчування, і вода, і все інше. Тому для цього вкрай необхідні автомобілі. Чим і допомагає зараз спілка товаровиробників. Тому від усієї громади я щиро дякую кожному підприємцю із тут присутніх, і які, зібравшись, не шкодують ні коштів, ні матеріалів. Тих людей, які в полі працюють, вони їх вночі, ввечері, в вихідні дні залучають до того, щоб ремонтувати автомобілі, купувати їх, приводити до ладу, фарбувати. Навіть ті автомобілі, які пригнані за кордону, і ті, які вже є в нас тут, потребують ремонту, вони також приводять до ладу і знову відправляють хлопцям для того, щоб вони зберегли своє життя і були більш мобільні. А якщо мобільні, значить автоматично зберігають своє життя. Міська рада долучилась до цього тільки тим, що ми зробили документи, щоб автомобілі перетнули кордон, але основний тягар допомоги – це ліг на плечі товаровиробників, на їхні гаманці, на їхні голови, тому що якщо б в голові в них не було патріотичності, в них не було національної гідності, то цього би нічого не було. Тому щиро від усієї громади, від усіх тих бійців, кому дістануться оця от допомога, то від всіх бійців я щиро дякую кожному підприємцю, я щиро бажаю, щоб в них найменше шкоди оці обставини, ця війна нанесла їхньому господарству. Ну і щоб вони мали силу волі все подолати, а вони в нас міцні. І особливо приємно, от приклад згуртованості, єдності є серед наших товаровиробників. Початку вторгнення Російської Федерації на територію України чимало проблем дісталося не тільки нашій громаді, а взагалі всій Україні. І за весь цей період часу чимало гуманітарної допомоги, продовольчої допомоги було надано нашими підприємствами для того, щоб зберегти і підтримати і переселенців, і тих, хто сьогодні втратив будівлі, втратив житло, втратив можливість працювати. Ну, звичайно, за цей період часу багато і наших односельчан, багато наших працівників пішли захищати кордони нашої країни. Ну і однією з ідей було їх підтримати, їм надати їм можливість все-таки підвищити їхню безпеку. Було закупити саме транспортні засоби для того, щоб вони були мобільними. Ну і на сьогоднішній день вже 4 автомобілі, які придбані, які з допомогою документів, які надані були міською радою, пересікли кордон. І вони сьогодні будуть передані вже у військові частини, де служать наші жашківщани. Товаровиробники машини, але що у Жашкові багато підприємців, які долучаються. От, наприклад, ремонт. Олег Маловічко, вони грошей не беруть, Володя Польовий, вони красять. Їм сказали, що треба, вони кидають все, тобто вони грошей не заробляють, покинули всі свої роботи, відкинули, там колеса перезути. Тобто ми купляємо, ми даємо, але що теж це немаловажно. Люди мали б заробити собі на армію, це все без питань. Вони... Тобто теж це їм окрема подяка. Ми ж не спиняємося. Зараз ще машини їдуть, ще будуть там тиждень-два і ще буде партія машин. До нас завжди долучаються волонтери, і чим можемо, ми не стоїмо осторонь, а це і продукти харчування, а це і вантажні машини. Кожен з нас не одну машину віддав на фронт, тому що ми розуміємо, що якщо ми ворога не подолаємо там, на тих рубежах, то буде велика загроза тут. Ми дуже вдячні насамперед воїнам,
які боронять нашу землю, захищають наші домівки, захищають і дають нам можливість сьогодні сіяти, дають нам можливість сьогодні працювати, дають нам можливість наповнювати той же ж бюджет, без якого неможлива та сама лікарня і всі інші установи, які є в нашому ОТГ. Я думаю, що всі, які тут присутні колеги, вони не байдужі до цього і не будуть ніколи стояти осторонь, якщо будуть звернення такого плана. У нас Олександр Володимирович, до нього надходять усі листи, і ми їх розглядаємо, і по можливості, що ми можемо, ми, хай Олександр Володимирович добавить, він більше в цифрах пам'ятає, можливо, напередодні ми там передавали каски, що там. Військову форму, плісові куртки, тактичні жилети, тобто для того, щоб хлопці все-таки були забезпечені повноцінно. Осінь, зима на носі, тому ми зараз готуємо, на цьому ми не зупиняємося. Тому і це не тільки і транспортні засоби, а це і теплий одяг, спальні мішки, ті речі, які будуть потрібні безпосередньо вже буржуйки, це ті речі, які будуть скоби на сьогоднішній день, які хлопцям передаємо для того, щоб вони укріплювали бліндажі. Тобто це всі ті речі, які дійсно мають величезну потребу. Звичайно, що хлопці сьогодні звертаються і кажуть, що продуктами харчування вони добре забезпечені, а от такими специфічними речами, які вони просять і звертаються, щоб їх підтримувати. Спілкувався із, можна сказати, одним із старожилом, без перебільшення, Володимиром Володимировичем Косинюком. Телефонував йому, запитав, як справи, і чую голос такий в нього, десь близько біля того трагічний, такий невдоволений. Що сталося? Він з таким жалем зазначає, гинуть хлопці наші, гинуть. Дійсно, хлопці гинуть, ми розговорилися про господарство, зараз зайняте, тому що, як я вже зазначаю, гуманітарна допомога – це і кошти, і зусилля, але товаровиробники не забувають і про свою основну роботу, тому що більше, якби не працювало господарство, то не було б що і допомагати Збройним силам України. Я кажу, я розумію, у вас витрати великі, на що він просто сказав, проста золота фраза, та ці гроші зовсім не потрібні, аби тільки наші хлопці не гинули. І от вся спілка товаровиробників переймається саме цим питанням. Для того, щоб не гинули хлопці, саме оця спрямована оця вся допомога. Тому я щиро бажаю, щоб наші товаровиробники працювали славно і хлопці наші не гинули. І серед товаровиробників всі активні люди, які навіть беруть безпосередню участь в місцевому самоврядуванні, депутати, члени виконавчого комітету. І вони ще й допомагають в соціальній сфері, саме в своїх селах, де вони працюють. Вони допомагають всім – заготівля опалення, можливо, котли десь встановлювати, електричні засоби встановлюють, та будь-що яке питання, тому що зараз надзвичайно важко з бюджетних коштів щось виділяти. Казначейська служба просто не перерахує ці кошти, хоч вони є в певній мірі, там їх небагато, але є в нашому бюджеті. Ми їх не можемо перерахувати, тому що війна, кошти спрямовуються на передову лінію. Тому звертаємось до товаровиробників. І за це їм окрема вдячність, саме за те, що вони на всі фронти, як кажуть, перший, другий фронт, а так і в соціальній сфері, місцевого самоврядування, і військовий. Святий Боже, сяди кріп і сяди безсмертний, помилий нас. Святий Боже, сяди кріп і сяди безсмертний, помилий нас. Святий Боже, сяди кріп і сяди безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, по все часу, на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий зняйся і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, по все часу, на віки віків. Амінь. Отче наш, єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Слава християнам.